Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Українського радіо Миколаїв. Сьогодні четвер, 2 липня, на студійному годиннику 17.16 розпочинаємо програму «Радіо День». В студії ведуча Анжеліка Топчій. Нагадаю, що працюємо ми у прямому ефірі, наш контактний телефон 76 92 40. Фахівці громадської організації «10 квітня» провели на півдні України дослідження ставлення внутрішньопереміщених осіб до адресної державної допомоги та її можливого направлення на розробку довгострокових рішень. Що показали результати дослідження, яка саме державна допомога надається внутрішньопереміщеним особам, про це і не тільки поговоримо сьогодні в програмі. В нашій студії керівниця проєкту з надання допомоги внутрішньопереміщеним особам Ольга Ткаченко. Доброго дня. І юристка Ельвіра Зайтулаєва. Вітаю вас. І обидві наші гості – представниці громадської організації «10 квітня». І давайте тепер більш докладно поговоримо про саме дослідження, з якою метою, власне, воно було проведено. Дослідження ми проводили для того, щоб оцінити ставлення внутрішньопереміщених осіб до державної адресної допомоги, яку вони отримують, і як вона впливає на фінансовий стан родини і готовність працездатних внутрішньопереміщених осіб відмовитись від її отримання на користь провадження довгострокових рішень, і мова йде саме про проблеми вирішення проблеми з житлом. Угу. Тобто забезпечення, перш за все, так? Да, питання забезпечення житлом. Дослідження воно проводилось в межах 4 областей півдня України і Кіровоградська область, це Миколаївська, Херсонська, Одеська і Кіровоградська області. Оскільки саме в цих 4 регіонах наша організація надає допомогу внутрішньопереміщеним особам і особам, які постраждали від конфлікту на сході України і мешканцям Криму. І ця допомога надається безкоштовно в межах угоди і підтримки фінансової агентства ООН у справах біженців. Які часові рамки ось цього дослідження? Дослідження проводилось на початку 2020 року і мало бути завершено в квітні 2020 року, але, як всім відомо, в березні відбулася форс-мажорна ситуація, да, в усьому світі, і яка також торкнулася Україну, да, пандемія COVID-19. І тому в березні ми зупинили проведення цього дослідження для того, щоб дані були коректні, оскільки ми розуміємо, що відповіді людей, вони можуть відрізнятися, оскільки саме карантинні заходи вплинули на ситуацію, в тому числі не тільки з внутрішньопереміщеними особами, але ми говоримо зараз про цих респондентів, тому воно було зупинено, але вибірка була розрахована згідно соціологічних правил і норм, і опитано було 233 особи, що склало 61% від запланованої кількості, і відповідно ймовірна похибка складає 5%, а саме сукупна вибірка склала 85% від обраних респондентів. Значить, що ми хотіли би зазначити, фокус був зроблений саме на працездатних осіб внутрішньопереміщених і їх ставлення до
отримання адресної щомісячної допомоги від держави, да, і можливості переходу відмовлення від цієї допомоги і спрямування податків, які будуть закумульовані, угу, на вирішення питання із житлом. Чому саме працездатних осіб? Якщо ми говоримо про суму, яка складає адресну допомогу для цієї категорії осіб, вона складає на сьогодні, давайте назвемо її. Вона фіксована, да, сума, угу, вона незмінна сума і складає 442 угу гривні. І ми розуміємо, що вона така незначна на сьогодні сума, і вона вже, враховуючи інфляцію в країні, да, вона не відіграє, може не відігравати, да, великого впливу на бюджет родинний. Ага. Тому, можливо, варто переходити до вирішення проблем із житлом не щомісячної надання такої маленької суми, а більш тривале вирішення, да, надання підтримки з боку держави для придбання житла, для того, щоб ці кошти вивільнені були перенаправлені або для тих осіб, які не спроможні взагалі вирішити це питання, або саме для підтримки працездатних. Тобто мова не йде для того, щоб надати, щоб держава надала житло. Мова йде про підтримку у вирішенні питання у придбанні житла. Тобто це питання кредитування, да, і участь в інших програмах. Програм досить багато. За 6 років було розроблено або прямих програм, або куди були включені внутрішньопереміщені особи. Це і на державні програми, і прийняті на місцевому рівні. Але є певні перепони навіть в участі, да, прийняття участі, ага, в цих програмах. Але зараз не хочу фокус зміщувати. Да, давайте трохи повернемося, ага, до саме дослідження. До дослідження, так. Скільки опитаних респондентів, згідно ось вашого дослідження, отримують державну допомогу? 58% опитаних процентів опитаних респондентів, так, отримують. Але звертаю увагу на те, що 82% зазначили, що хоча б один член родини опитаних отримує адресну допомогу. Тому тут важливо це враховувати, і більшу частину цих отримувачів складають діти. 60% складають саме діти, 16% особи з інвалідністю і інші категорії. Угу. Якщо ми говоримо про те, який відсоток доходу спрямовується на оплату комунальних послуг, да, то 29% родин, вони зазначили, що витрачають порядка 40% від свого середньомісячного доходу на оплату комунальних послуг. 15% опитаних, вони вказали, що витрачають порядка 50% від загального заробітку їх родини складається адресна допомога на виплату комунальних послуг. Тобто доволі таки відсоток великий. І 63% опитаних, вони зазначили, що ці кошти їм критично необхідні. І вони суттєво доповнюють бюджет родинний, а навіть 4% вони зазначили, що це є єдиним джерелом їх фінансування їх родин, угу, на отримання адресної допомоги. Тому, якщо ми говоримо в загальної кількості, то опитаних 74% внутрішньопереміщених осіб зазначили, що вони категорично не допускають можливості добровільної відмови від адресної допомоги на користь фінансування житлових програм. Але тут важливі, да, мотиви, враховувати, так, угу, мотиви, що це суттєво, адресна допомога для них суттєво впливає на їх бюджет. Це перший мотив, да, чому вони не готові відмовитись. І друге, це важливо для покриття комунальних послуг. І мова не йде навіть про оренду
Да, оплата оренди uh-huh. житла, мова йде лише про комунальні послуги і важливо, да, для них. Але 34% зазначили, що вони не готові відмовитись від адресної допомоги на користь житлових програм в зв'язку з тим, що вони не довіряють владі і переконані в тому, що ці кошти не будуть використані за призначенням. Це, і це доволі високий відсоток, да, 34%, саме через недовіру, до, на жаль, до органів влади. І великою проблемою на сьогодні залишається не наявність, вірніше, не відсутність програм, а відсутність фінансування програм по забезпеченню житлом. Дуже гарна, ну, ми вважаємо, була програма, профінансована програма кредитування під 7% на придбання житла наприкінці 2019 року. І в Миколаївському регіоні, в Одеському регіоні частина родин встигли за короткий термін, там 2 тижні, здається, було надано для того, щоб скористатися такою можливістю і отримати в кредит житло. Але у 2020 році в бюджетному кодексі, не в бюджеті, було передбачено фінансування цієї програми, на жаль. Тобто, фактично, вона, ну, припинила своє, да, існування. Ну, вона декларативний характер має. Так, декларативний. Да. Чому саме на житлових питаннях ви зосередили свою увагу от в цьому дослідженні? Тобто ви якось вивчали цю проблему, що дійсно внутрішньо переміщені особи, ну, серед найголовніших, так би мовити, проблем для них є житлові проблеми? Ну так, це не тільки громадськість вивчала, і міжнародні організації, да, проводили різного роду дослідження, і будь-якого переселенця, якщо ви запитаєте перше, що зазначать ці особи, що їм не вистачає для повної, чого не вистачає для повної інтеграції приймаючої громади, це вирішення питання із житлом. У 2017 году Управление Верховного комиссара по делам беженцев совместно с своими партнерами и неправительственными организациями проводило исследование по оценке потребностей. И первое место, скажем так, занимала проблема отсутствия жилья у внутрипремещенных лиц. И это является, ну, играет главную роль, потому что человек себя чувствует дома только тогда, когда у него есть крыша над головой. Не просто крыша над головой, чужая арендная квартира, а свое собственное жилье. Пусть оно будет небольшим, но оно должно быть собственным жильем этого человека. И тогда человек себя будет чувствовать дома, и тогда не будет становиться вопрос, интегрировался эта семья или конкретный человек в ту громаду, где он на сегодняшний день проживает или нет. Потому что он уже будет себя чувствовать дома, будет возвращаться в свой дом, будет искать решение вопросов, тех проблем, с которыми он сталкивается, зная, что ему всегда есть куда вернуться, в свой собственный дом. Ну, у вас є конкретні цифри, які свідчать про те, скільки, ну, наприклад, відсотків, да, опитаних не мають власного житла на підконтрольній Україні? Серед опитаних 53%, наскільки я зараз пам'ятаю, ні, 90% людей тобто, зазначили, да, що в них немає житла на підконтрольній території, а 53% людей зазначили, що вони 100% вже не мають наміру повертатися до місць попереднього проживання, оскільки... Тобто додому, да? Так, там, по факту інтеграція, вона відбувається за 6 років, діти йдуть в школу, да, люди знаходять роботу і вже розуміючи, що от там в Донецькій, Луганському регіонах йдуть бойові дії, там і небезпечно буде туди повертатися, навіть якщо вже там не буде бойових дій, небезпека буде залишатися, да, там багато залишилось зброї в землі і таке інше, тому вже от 53% опитуваних сказали, що повертатися вони не будуть, але з всіх опитаних 94% зазначили, що самостійно, без державної підтримки, вирішити проблеми з житлом вони не зможуть. Тобто вони таки потребують, да, допомоги держави, саме вирішення житлової проблеми.
Так, тому ми і говоримо про те, що пріоритетом держави має стати спрямування коштів саме на вирішення довгострокових рішень, да, це забезпечення внутрішньопереміщених осіб житлом. Тому що короткострокове – це є оця адресна допомога, але вона лише затягує проблему, але не вирішує її. Тому не можна залишати цю проблему осторонь, спираючись на те, що зараз є там більш нагальні проблеми, вирішення там питань, пов'язаних з наслідками пандемії. Це лише також буде відстрочення, але не вирішення проблеми, і соціальний вибух, він можливий, він і так існує, да, люди постійно про це зазначають. Особливо вказують платіжоспроможні люди, працездатні люди. Вони кажуть про те, що ми не просимо нам дати житло, просимо надати нам підтримку в придбанні цього житла. Ну, а що у їхній уяві ця підтримка? Що це, ну, на комерційній основі придбати це неможливо, оскільки в них немає таких доходів. Так, якщо ми кажемо про отримання кредитів в банківських установах, досить великий відсоток ставки, так, придбання у кредит, тому також не можуть собі цього дозволити. Тому просять, щоб передбачалося фінансування існуючих вже програм, які вони розроблені, да, вже є. Тобто потрібно, щоб було фінансування регулярне передбачено. І також є така зараз проблема, як постановка на квартирний облік. Там є певні перепони, пов'язані з там бюрократичним процедурою збирання документів для того, щоб стати на цей облік. І тобто вже навіть є ситуації, коли місцеві бюджети і передбачили фінансування, навіть його виділили, але людина не може скористатися можливістю участі в цій програмі через ось ці бюрократичні перепони з наданням певного пакету документів. Тому і це питання має вирішуватись як на державному рівні, так і на місцевому рівні, для того, щоб надати таку можливість людям скористатися цими програмами. Я хотела добавить по программам кредитования, то, что мы говорили о том, какая помощь нужна внутрипермещенным лицам. Дело в том, что программа, которая была принята в конце 2019 года, льготное кредитование под 7%, за 3 дня тысячи людей сдали документ для того, чтобы встать на очередь на получение кредитов по этой программе. Эта программа хороша в первую очередь тем, что человек получает квартиру сразу по договору купли-продажи, приобретает эту квартиру, проживая в этой квартире, вместо арендной платы он будет платить эти проценты. То есть эти деньги будут возвращаться назад государству, и государство может предоставлять опять новый кредит другим внутрипермещенным лицам. Процент 7% – это хороший процент, то есть люди в состоянии будут выплачивать, и это не будет… Да, это будет сложно для каждой семьи, но они платят эти деньги сейчас за аренду чужого жилья. А таким образом они решают проблему своей семьи. И, к сожалению, вот в этом году, вот Оля говорила о том, что на эту программу денег не предусмотрено, и люди стоят в очереди, конечно, они очень надеются, что государство изыщет средства, профинансирует эту программу, чтобы люди могли получить в кредит эту к свое жилье. Да, и по результатах дослідження хочемо звернути увагу на те, що перехід від короткострокового, да, вирішення житлового питання до довгострокового має відбуватися добровільно. Тобто має бути надати людям можливість вирішувати, да, чи отримувати допомогу в такому вигляді чи в іншому, хоча б на першому етапі. Оскільки, якщо це буде, як іноді буває, да, фінансування не передбачили, значить, але вже позбавили щомісячної адресної допомоги. Тобто це не має бути цього, і мають бути спочатку врегульоване питання із довгостроковими рішеннями, і людина має право обирати якоїсь з програм її скористатися. Тобто, що для неї краще, так, да, власне, так, обрати. Так, да. Так. Ну, а яка ж позиція органів влади стосовно надання ось цієї державної допомоги внутрішньопереміщеним особам? Ну, представители органов власти, большое спасибо за то, что они согласились провести анонимное
исследования, да, что они отвечали на все наши вопросы. Мы очень благодарны Департаменту социальной политики Николаевской области, Одесской, Кировоградской, Херсонской областей. Они честно отвечали на вопросы, потому что вопросы были достаточно сложные. Их позиция такова, что... Ну, один из вопросов был, являются ли внутрипермещенные лица полноценными гражданами Украины, пользуются ли они теми же правами, что и все остальные граждане, проживающие в этой громаде. Все в один голос говорили о том, что да, они полноценные граждане нашей громады, это такие же люди, как и все остальные. О том, что да, действительно, они попали в очень сложную ситуацию, но прошло 6 лет. И за эти 6 лет уже люди должны были найти какую-то возможность для того, чтобы встать на ноги. Они говорят о том, что на сегодняшний день, учитывая экономическую ситуацию, лица, которые являются нетрудоспособными, да, инвалиды первой и второй группы, пенсионеры, несовершеннолетние дети, должны все-таки продолжать получать адресную помощь. А люди трудоспособного возраста, учитывая, что адресная помощь не очень большая, могли бы уже отказаться добровольно от этой адресной помощи. Ну и все они в один голос говорили о том, что, конечно, решение вопросов, как мы говорим и повторяемся еще раз, это долгосрочное решение вопросов, что необходимо переходить государству к долгосрочным решениям вопросов, решать вопросы жилья для людей, что если, ну и законодательством предусмотрено, что если человек получает жилье, приобретает жилье, то он автоматически уже лишается адресной помощи. Поэтому в данном случае департаменты соцполитики, сотрудники департамента соцполитики понимают ситуацию, идут навстречу людям, помогают всячески, да, потому что категория людей достаточно сложная, но они все-таки возвращаются к тому, что решение жилищной проблемы очень важно, ее необходимо решать, и просто так отказываться от адресной помощи пока еще рано. Ну і доцільно спрямувати один із можливих шляхів, да, спрямувати вивільнені гроші, наприклад, на компенсацію вартості зруйнованого майна, які люди втратили або було пошкоджено на тих територіях. Відповідальність за це все рівно несе держава, та, і вона має бути гарантом, да, виступає гарантом і має компенсувати ці витрати. І люди готові, певна кількість людей готова відмовитись від адресної допомоги, якщо вони отримують компенсацію от за це зруйноване або пошкоджене майно. Як варіант, так. Да, да, один з варіантів. Так. Чи існують загрози взагалі втрати допомоги держави, враховуючи нинішню ситуацію з пандемією коронавірусу? Ну, адресна допомога, вона є і буде продовжувати виплачуватися, і наразі ми не можемо говорити, що є такі ризики. Щодо програм фінансування, ну, да, фінансування житлових програм, ризики тут є. Ми розуміємо, що на сьогодні вийшла на перше місце проблема із забезпеченням сфери медицини, да? Але ми привертаємо увагу для необхідності не забувати про всі інші проблеми, вони не зникають, вони, можливо, на якийсь час відтерміновуються, але вони не мають залишатися взагалі поза увагою. І можемо говорити про те, що частина людей може і незначна, але постраждає і через карантинні заходи, і буде потребувати забезпеченням соціальним або тимчасовим житлом. І ця проблема також має бути в полі зору державних органів. Угу. Ну ось ви провели це дослідження, так, яких висновків, да, ви дійшли і що, які рекомендації, власне, ви робили і готові їх, ну, надати, напевно, органам влади, я так розумію. Ну, ми вже, в принципі, проговорили, так, да, так, що довгострокові, ну, рішення є безальтернативними. Так. Да, і так, короткострокові рішення, вони втрачають своє пряме значення. І якщо буде два моменти, якщо, можливо, будуть вирішуватись питання із орендою, вірніше, з оплатою комунальних послуг, і буде підвищуватись рівень довіри до держави, до існуючих
інших програм, то можна буде поступово переходити від короткострокових виплат до вже довгострокового забезпечення житлом, але це має бути поступово і добровільно. Тобто людям має надаватися можливість обирати шлях вирішення житлового питання. Після надання ваших рекомендацій буде вироблятися якесь рішення, що буде далі? Наша мета – представити це дослідження представникам органів влади, а також громадськості, оскільки ж ми певну виборку робили, і ми хочемо, щоб люди також мали можливість оцінити своє ставлення до цієї ситуації. І громадська організація 10 квітня є правозахисною організацією, ми надаємо допомогу різним категоріям осіб. І ми закликаємо переселенців об'єднуватись, да, і в своїх регіонах піднімати це питання і вирішувати його на місцях, оскільки зараз йде і децентралізація, і певні програми, вони є місцевими, да, і вирішувати їх можна самостійно. Ми можемо надавати підтримку, але всього досягнути без допомоги, без активної позиції самих громадян ми не зможемо. Так, зрозуміло. Буду вам вже дякувати. Нагадаю, що сьогодні ми спілкувалися з представницями громадської організації «10 квітня», керівницею проєкту з надання допомоги внутрішньопереміщеним особам Ольгою Ткаченко та юристкою Ельвірою Зайтулаєвою. Це була програма «Радіо День». На все добре і до зустрічі. Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».